співав українську походження Павло Гурка. Це українська пісня у світі. Він Це співак канадського походження, співак, який виконував, канадець, він не українець, але це проект, один із дисків цього проекту, це музика Галіціана. Музика Галіціана, і, зокрема, цілий диск присвячений творчості Дениса Сідженського. Ми ще один будемо чути. А зараз твір його... Мене, Василю, покажіть. Не співайте мені сині пісні.